Воєнні злочини росіян не припиняються. Цього разу вони навмисно обстріляли колонію в Оленівці Донецької області, де були українські військовополонені. Російські змі повідомили про загибель 53 наших захисників та 75 поранених. Також за попередніми даними у в'язниці були 193 бійці. Серед них хлопці з полку Азов з Маріуполя. Російські пропагандисти у своїх новинах твердять, що колонію нібито обстріляли українці. У генштабі дії росіян розцінюють з двох позицій. Перша щоб звинуватити українців у воєнних злочинах, а інша щоб приховати тортури, які чинили над полоненими. Російський ворог продовжує свої пропагандистські методи ведення інформаційної війни з метою звинувачення збройних сил України в обстрілах цивільної інфраструктури та населення, приховуючи цим власні підступні дії. Відтак такі заяви про нібито обстріли цивільної інфраструктури та населення з боку збройних сил України є відвертою брехнею та провокацією. Відповідальність за яку несе Росія, країна-агресор, окупант і спонсор тероризму. Йдеться у заяві Генерального штабу Збройних сил України. Надії росіян вже відреагував полк Азов. Там оголосили полювання на кожного, хто причетний до масового вбивства українських військовополонених в Оленівці. За даними ЗМІ, кілька днів тому в барак, де відбувся обстріл, перевели бійців Азову. Росія не змогла перемогти Азов у чесному бою, тому намагається нас знищити віроломством. Я від імені азовських підрозділів оголошую полювання на кожного причетного до масового убивства. Понесе відповідальність кожен рядовий виконавець і кожен організатор незалежно від посади та місця перебування, де б ви не ховалися, ви будете знайдені й екстерміновані. Написав засновник полку Азов Андрій Білецький у телеграмі.